Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білишева. Спекотний липень. Президент призначив дату дострокових виборів в Раду. Що про це думають депутати? Обережно, вас знімають. Чи справді дрони та смартфони передають дані китайському уряду? Та як із цим боротися? Убивча злива. На Прикарпатті люди рятуються від масштабного потопу, що руйнує мости і газогони. Коли стихія вщухне? Прем'єропад. Британці та австрійці шукають заміну головам своїх урядів. Чим не догодили Мей і Курц? Президент Зеленський звернувся до спікера парламенту, просить провести у середу, 22 травня, позачергове засідання Верховної Ради, щоб внести зміни до виборчого законодавства. А також глава держави визначився із датою проведення дочасних виборів до Ради. Сталося це після перемовин зі спікером парламенту та його заступниками і лідерами фракції. Усі подробиці знає Ксенія Барвіненко. Вулиця Банкова. 5 років сюди можна було пройти лише за спеціальною перепусткою. Та сьогодні вхід відкритий. З 9 ранку тут натовп журналістів. Всі чекають очільників парламентських фракцій. Політики збираються на консультацію з Володимиром Зеленським. Говоритимуть про розпуск парламенту. Минулого тижня, 17 травня, в п'ятницю, я оголосив з трибуни парламенту, що фракція «Народний фронт» виходить з коаліції. Розпочався відлік 30 днів на формування нової коаліції. І гадаю, що всі підстави для розпуску або для розгляду і проведення консультацій щодо розпуску парламенту можуть бути лише після того, як сплине 30-денний строк. Минуло 3 години, і голови фракцій покидають адміністрацію президента. Рішення глави держави залишилось незмінним. Парламент має піти на дострокові вибори. У фракціях вкотре стверджують, рішення неконституційне. Утім, на вибори підуть всі. Блок Петра Порошенка «Солідарність» готовий до дострокових парламентських виборів і обов'язково буде приймати в них участь. В тому, що стосується юридичного аспекту, так, є порушення Конституції, але що стосується участі нашої партії у виборах, хотів би ще раз підтвердити, ми їх не боїмося, готові. І про це неодноразово заявляли. Очевидно, що сьогодні новообраний президент хоче скористатися своєю високою довірою і розпустити парламент, щоб, користуючись цим рейтингом, там сформувати нову владу. В той же час більшість присутніх на консультаціях наголосили, що для цього немає конституційних жодних передумов. І що це, безумовно, є порушення закону. В той же час погодилися, що якщо тут є політичне рішення президента, то політичні сили виборів не бояться, ми до них готові. У радикальній партії заявили, до виборів готові, на яку б дату їх не призначили. Лідер фракції каже, піде на вибори, аби не допустити продажу землі та скасування мовного закону. Ми йдемо до парламенту, перше, не дати продати землю. Тому що продаж землі – це злочин проти України і про українців. Друге, ми йдемо до парламенту, щоб не дати скасувати закон про мову. Тому що я абсолютно впевнений, що нова прорегіоналівська більшість у парламенті, перше, що зробить, це скасує закон про мову. І третє, ми йдемо до парламенту для того, щоб не дати реваншу регіоналів. Тому що новий парламент, особливо якщо не змінить виборчу систему, це реванш регіоналів. У «Батьківщині» кажуть, ніякого порушення Конституції немає, адже коаліція в Раді припинила існування ще 3 роки тому. Коаліція припинила існувати в Верховній Раді саме в той момент, коли остання, третя фракція вийшла з коаліції. І це було в березні 2016 року, останньою вийшла радикальна партія. І вже через 30 днів, після 29 березня 2016 року, цей парламент мусив бути розпущений. Поки консультувались, з'явились нові умови для розпуску Ради. Основне – внести зміни до виборчого законодавства, аби дострокові вибори відбувались за новими правилами. А це руйнація абсолютно феодальної злочинної мажоритарки. Або як іноді мажоритарщики називають прикормлених округів. Парламент може на позачерговому засіданні прийняти зміни до чинного закону про вибори, де забираються всі статті, що стосується мажоритарки, і знижується прохідний бар'єр до 3%.
Попри звинувачення в порушенні Конституції, у команді президента консультації назвали успішними. І вже навіть визначились із датою виборів – 21 липня. Були спори щодо конституційності, законності, можливості оскаржити такий указ. Проте при його наявності всі партії, всі фракції парламенту задекларували бажання йти на вибори. Ми вважаємо, що це буде дуже важливий крок для оновлення парламенту і для заведення в парламент нових прогресивних молодих облич, які мають бажання і можливість працювати на Україну, на її майбутнє. Зрештою, указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради з'явився на сайті президента України. Документ набере чинності, коли його опублікують в офіційних виданнях. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». І вже під вечір спікер парламенту Андрій Парубій оголосив, що все-таки скликає завтра позачергове пленарне засідання. Воно має розпочатися рівно о півдні. Також увечері глава держави призначив очільника своєї адміністрації. Ним став його вже колишній радник, адвокат Андрій Богдан. Згідно з останнім соцопитуванням, яке провів міжнародний дослідницький центр Б'юрі, якби парламентські вибори відбулися цієї неділі, 5-відсотковий бар'єр подолали б 4 політсили. На першому місці партія «Слуга народу» Володимира Зеленського, за неї готові проголосувати майже 35%. Друга – опозиційна платформа «За життя», в неї 15%, 9% набирає «Батьківщина» Юлії Тимошенко і замикає четвірку «Блок Петра Порошенка». «Солідарність», свої голоси за нього готові віддати майже 9% опитаних. Досягнення миру на Донбасі та розвиток економіки – головні завдання нової влади. Про це заявив лідер опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За словами нардепа, криза в економіці та енергетичному секторі вимагає комплексного та професійного підходу. Забезпечити його можуть лише парламент і уряд, а новий президент досі не представив своєї команди, відзначив Бойко. В опозиційній платформі вже запропонували вихід із кризи. І для цього політсила підготувала цілий пакет законопроєктів. Усунутий із посади голови Конституційного суду Станіслав Шевчук оскаржує своє звільнення. Сьогодні його адвокати подали позов до Київського адмінсуду. Захисники стверджують, що рішення колегії про позбавлення статусу судді незаконне, а звинувачення у дисциплінарному порушенні безпідставне. Захисники зазначили, що жодного стосунку до інаугурації Володимира Зеленського цей позов не матиме. Президент, приведений до присяги, приступив до виконання своїх обов'язків. Це не має ніякого відношення до того позову, який сьогодні поданий в суд. Ми порушуємо питання про визнання неправомірними дії Конституційного суду, неправомірним рішення суду про його звільнення з посади судді. Також одна із вимог – це поновлення його на посаді судді і на посаді голови суду. На наше глибоке переконання, жодних дисциплінарних проступків Шевчук не вчиняв і не було жодних правових підстав для його звільнення. Міжнародний валютний фонд оцінить українські реформи, які уряд зобов'язався провести у рамках співпраці з МВФ. Його представники сьогодні прибули у Київ та спершу зустрілись із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Місія МВФ в Україні традиційно триватиме 2 тижні. За цей час представники фонду також планують зустрітися із іншими чиновниками і представниками бізнесу. Я нагадаю, після цього мають ухвалити рішення, чи отримає Україна наступний транш. Це мільярд 300 мільйонів доларів. Зустрівся прем'єр сьогодні із американськими партнерами, закликав об'єднати зусилля проти будівництва російського транзитного газопроводу «Північний потік-2». Під час зустрічі з міністром енергетики США Ріком Перрі голова уряду заявив, що Росія може використовувати енергетику як інструмент впливу на європейських партнерів. Зі свого боку, Рік Перрі наголосив, що США підтримують офіційний Київ і залишаться партнером України. Питання йде про енергетичний вплив на безпеку Європейського Союзу і європейських партнерів. Тому ми категорично проти такого будівництва і дякуємо Сполученим Штатам за
повну підтримку і України в цьому позиції, і вашу позицію щодо неприпустимості будівництва цієї новітньої гібридної зброї. В енергетичній сфері ми маємо дуже багато напрацювань за останні роки, які маємо посилювати задля досягнення цілей енергетичної безпеки нашої країни в регіоні. Заяву президента Володимира Зеленського про відставку уряду підтримали у парламентському комітеті із питань соцполітики. Про це повідомив виконувач обов'язків голови комітету Сергій Каплін. Він також додав, що першим, на його думку, заяву про звільнення мав би подати міністр соціальної політики Андрій Рева, адже чи за призначенням витрачалися державні кошти, виділені міністерству, досі невідомо. Доказательства, пожалуйста, задержання руководителя центру зайнятості на фоне безработицы, выезда 12 миллионов наших граждан за рубеж. У него находят 7,5 миллионов долларов, бриллианты, у него находят золото. И мы инициируем сейчас создание временной следственной комиссии, чтобы разобраться, куда деваются эти невероятные ресурсы, которые плательщики налогов выделяют каждый год в распоряжение господина Ревы. По итогам этих расследований мы будем обращаться в Генеральную прокуратуру, Национальное антикоррупционное бюро, мы будем обращаться в Службу безопасности Украины, а главное, мы будем обращаться к новому президенту страны. У Збройних силах України новий начальник Генштабу. Президент Зеленський звільнив із цієї посади Віктора Муженка. Іншим своїм указом він призначив замість нього генерал-лейтенанта Руслана Хомчака. До сьогодні він обіймав посаду начальника штабу сухопутних військ. Я нагадаю, Віктор Муженко командував Збройними силами України із 2014 року. Троє українських військових поранені сьогодні на передовій. Бойовики тричі обстрілювали наші позиції, застосовували протитанкові гранатомети та великокаліберні кулемети. Від ворожих атак потерпають і місцеві жителі. Докладніше розкаже Руслан Смещук. Авдіївський напрямок позиції біля селища Верхнеторецьке. Окопи бойовиків навпроти, їхні бруствери можна бачити крізь оптику камери. На таких дистанціях найефективніше воювати ось такими великокаліберними кулеметами. До ближайших позицій в районі 1,5 кілометра. Далі можемо давати відстіч тільки більш влучною зброєю. Та напередодні проти армійців окупанти застосували чималий спектр важкого озброєння – гармати, зенітки та бронемашини піхоти. За кілька днів тут поранено не одного армійця. Отработувала рапіра, зілушка БМП-2. І також накидували в той стороні АГСом. Проте під вогнем не тільки військові, страждають і мирні жителі. Хоча лінія зіткнення тут проходить за селом, періодично по цих вулицях та будинках місцевих жителів влучають кулі та снаряди бойовиків, як це сталося вчора, в черговий раз. У цей будинок влучив запалювальний боєприпас. Хата майже миттєво зайнялася. Згорів і частково просів дах. Тепер жити тут небезпечно. Стеля може обвалитися будь-якої миті. Тут жили люди, буквально до вчора. Жила бабуся, яка зараз травмована і знаходиться в шпиталі, бо отримала опіки. Це була або атака з безпілотника, який кинув запалювальну суміш на цивільний будинок, або це було, ми не почули, підступна черга з кулемета, який запалювальними набоями відпрацювали. Тут, у зоні бойових дій, навіть у крайніх хатах і досі живуть люди. Здебільшого ті, кому тікати нікуди. Опасно. Я прожила тут 55 лет. От куда я брошу? Никуда. Никуда. Что я могу делать? Страшно, опасно. Вчера вот горело. Я не знала, що делать. А куди? У Надії Дмитрівни на подвір'ї запас стратегічного матеріалу, шиферу. На її дах уже прилітали снаряди, довелося лагодити. Життя пенсіонерки, як і життя воєнного Донбасу, безрадісне та розділене війною. Муж умер, так? Да? В 16-му году. Я його так зустріла. Куди я пойду? Діти там, дочка там, дочка там. А що я? Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Подробиці телеканал «Інтер».
У Запоріжжі шукають вибухівку. Увечері повідомлення про замінування 30 об'єктів надійшло до поліції міста. Наразі правоохоронці проводять перевірку. Поки що нікого не евакуювали. На відміну від Львова, там також отримали анонімні листи. І з початку року в поліцію надійшло 138 повідомлень про замінування. Хто жартує, з'ясовувала Христина Гашенко. Головний корпус Львівського національного університету. На дверях папірець із написом «Зачинено». Перед будівлею пожежна машина, поліція. Сказали, що у зв'язку з замінуванням навчального закладу попросили усіх вийти за межі університету. І ось чекаємо. Наразі усі вийшли, покинули навчальний заклад і поки що жодних повідомлень. Повідомлення про замінування вищого навчального закладу надійшло на електронну пошту канцелярії університету. У тексті відправник зазначив, вибух може статися протягом 24 годин. Дуже складно перевірити на наявність вибухових пристроїв, тому що корпус дійсно великий, дуже багато аудиторій, дуже багато кабінетів, плюс підвальні приміщення і дах. Ну, тобто це очевидно, що це скоріше за все займе багато часу. Ну і навчальний процес сьогодні вже не буде відбуватися. Від такої звістки студенти не в захваті. Богдана Ровенчак сьогодні мала скласти два заліки. Це жахливо. Взагалі є думка, що це провокації, що таке буде відбуватися часто. Попросили всіх вийти на вулицю і у Національній академії сухопутних військ. Тут також отримали листа про замінування будівлі. Були посилені пости, місця несення служби всіма військовослужбами. Ситуація під контролем. Подібні електронні повідомлення сьогодні отримали ще Університет безпеки і життєдіяльності та два торговельні центри. У всіх текст майже однаковий. Повідомлення пишеться, що заберіть війська з Донбасу, тоді ми так якби перестанемо мінувати, а на даний момент заміновано приміщення там такої-то установи, і вибух відбудеться там через добу чи колись. Листи можуть надходити з окупованих територій, вважають експерти, та це не єдина версія. Я не відкидую хуліганські дії якогось неадекватного чи непритомного студента або групи студентів. І третій варіант, він теж, мені здається, цілком правдоподібний, це момент на списання бюджетних коштів. Повідомлення про замінування і цього разу не підтвердилися. Після декількох годин обшуків приміщень правоохоронці вибухівки, на щастя, не знайшли. Не виявили правоохоронці і автора сьогоднішніх повідомлень. Якщо ж винуватця все-таки знайдуть, злочинцю загрожуватиме до 5 років позбавлення волі. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Рада безпеки ООН відмовилась обговорювати український мовний закон на вимогу Росії. Для скликання засідання потрібна підтримка щонайменше 9 членів Радбезу. Утім, представники 6 держав висловилися проти. Підтримали пропозицію 5 країн і ще 4 утрималися. Перед голосуванням представники США, Франції та Німеччини заявили, що Москва ініціювала засідання саме в день інаугурації Володимира Зеленського, щоб використати Раду безпеки у своїх цілях. Як ми чітко заявили, Сполучені Штати, як і Франція та Німеччина, не бачать потреби у цьому засіданні. Запит на його проведення – це чітка спроба Росії відвернути увагу від демократичного переходу влади в Україні. Сполучені Штати вітають Володимира Зеленського з його інаугурацією та розраховують на плідну співпрацю. Ми закликаємо членів Ради безпеки виступити проти запропонованого порядку денного. Сам собі розвідник, чому американське міністерство внутрішньої безпеки вважає, що китайські дрони шпигують за своїми власниками, дізнавався Дмитро Анопченко. Підняти в повітря безпілотник і подивитися на місто з висоти – улюблена розвага багатьох. Адже це зараз не так дорого, та й дрони стають дедалі меншими. За офіційними даними, 80% безпілотників, придбаних у Сполучених Штатах, зроблені в Китаї. Достовірної статистики по Україні взагалі не існує, але ця цифра явно ще більша, ніж в Америці. Здавалося б, за співвідношенням ціни та якості альтернативи взагалі немає. Але тепер Міністерство внутрішньої безпеки США з'ясувало. Крім цих двох плюсів, у китайських дронів є один великий мінус. Журналісти CNN отримали внутрішні документи міністерства, які до цього моменту не можна було публікувати. І якщо їх переглянути, то бачиш тривожний висновок експертів. Мовляв, безпілотники із написом «Made in China» поти від власника можуть передавати дані китайській розвідці.
Дослідження, проведене управлінням з питань кібербезпеки, виявило механізм, коли безпілотник, вочевидь, через мобільний додаток, з яким він пов'язаний, самостійно передає дані на сторонній сервер, який, вірогідно, належить китайським урядовим структурам. А отже, розвідка отримає копію всієї картинки, віднятої дроном, і фото, і відео, та ще й геолокацію. З огляду на те, що в Америці такі безпілотники часто використовують і прикордонники, і поліція, а ще компанії, які займаються інфраструктурними проектами, шкода може бути величезною. За перевірку китайських виробників безпілотників і, зокрема, відомої фірми DJI, яка в Україні дуже популярна, американські силовики взялися після гучного указу Дональда Трампа. Він заборонив американським компаніям використовувати телекомунікаційне обладнання двох китайських виробників і, зокрема, лідера ринку фірми Huawei, яку ми в Україні традиційно вимовляємо як Huawei. Тут, у Сполучених Штатах, існують підозри, що це обладнання могло несанкціоновано збирати і передавати дані, тобто, по суті, шпигувати. І полювання на електронних шпигунів тепер триватиме. На черзі перевірка іншого обладнання – виробництва КНР. Адже в кожному американському супермаркеті електроніки, якщо подивитися на полиці, переважна більшість товарів виготовлена якраз в Китаї. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Понад 500 науковців із 18 країн світу зібрались у Дніпрі. Міжнародна конференція проходить на базі конструкторського бюро «Південне». Чим можуть похвалитися українські вчені, знає Олена Мендалюк. Це єдиний в Україні обчислювальний центр із суперкомп'ютером. Співробітники конструкторського бюро «Південне» називають його головним калькулятором підприємства. Потужність – 300 трильйонів операцій за секунду. Це те саме, що одночасно запустити 1000 персональних комп'ютерів. До появлення суперкомп'ютера на определення аеродинамічних характеристик по одному із ключових наших ізділів нам понадобилось би порядка 2 років постійних розрахунків. Тепер же ми можемо зробити весь комплекс подобних розрахунків буквально за 3 дні. Також єдиний в Україні випробувальний центр космічних апаратів облаштували у бомбосховищі 6 метрів під землею. Тут суворо дотримується температурного режиму, а ще скрізь куленепробивне скло. За ним центрифуга та трьохосьовий імітатор руху. Встановлюємо наше обладнання, іспитуємо і запускаємо спеціальну програму. Фактично імітуємо траєкторію польоту космічного ізділля. Прежде всього ми тут відрабатуємо точності іспитання наших ізділлів. Без цих іспитань ми будемо просто літати не туди. Конструкторське бюро «Південне» – державне підприємство. Однак більшість проєктів вдалося реалізувати завдяки міжнародним комерційним контрактам, без залучення державних коштів. На цьому сьогодні наголосив другий президент України Леонід Кучма. За його словами, космічна галузь дуже потребує підтримки держави. У Верховній Раді навіть лежить відповідний законопроект, але народним обранцям не до цього. Кабінет міністрів подав парламент космічну програму. Де вона? 5 місяців пройшло, так треба ж дійсно, якщо ми щось хочемо бачити в Україні, а не займатися такими дрібними справами, так сказати, щоб такі колективи, як КБ «Південне», разом з Академією наук, інститути, які у нас чудові, дійсно, от займатися справами завтрашнім днем. Та попри труднощі, у КБ грандіозні плани. Є і мрія – запустити ракету власного виробництва з космодрому Байконур. Зеніт награжден для Байконура, на Байконурі. І сьогодні состояние, техническое состояние комплексу пусковой системы «Зенит», оно повністю відповідає всім мировим стандартам. Їх можна брати і пускати. Як реалізувати амбітні плани українських вчених та налагодити співпрацю з закордонними колегами? Провідні фахівці у космічній та ракетній галузі говоритимуть протягом 3 днів. Олена Мендалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Судові дебати у справі щодо директора Запорізького титано-магнієвого комбінату нарешті відбулися. САП звинувачує його у нецільовому використанні коштів. Але 3 місяці прокурори затягували справу, не з'являючись у залі засідань. Як проходили перші слухання, дивіться далі. Прийти в суд прокуратуру таки змусили. 3 місяці сторона обвинувачення навмисне зривала і затягувала проведення останнього етапу слухань. Та з'явились прокурори лише тоді, як Заводський суд Запоріжжя написав скаргу в кваліфікаційну комісію. І після 4 років тяганини судді нарешті заслухали аргументи обвинувачення. Але почала прокуратура з клопотання. З метою належного обґрунтування нашої позиції виникла потреба у долученні невеликого обсягу документів
у якості доказів, на підставі яких, в тому числі, ми маємо намір обґрунтовувати висунуте обвинувачення. Таким виступом прокурор вкотре довів. Справа щодо директора Запорізького титано-магнієвого комбінату сфабрикована, кажуть адвокати. Адже за 4 роки представники обвинувачення так і не довели провину Володимира Сивака. Тому всіляко намагалися затягнути справу. То есть все-таки они настаивают на своем, что деньги в сумме почти 500 000 000 гривен были якобы растрачены Сиваком. Это в игнорировании того, что судебные эксперты сказали, что никакой растраты нет. О том, что свидетели-специалисты так же само пояснили это. Но это прокурора не интересует. Справа против Володимира Сивака, впевнені его захисники, є повністю сфальсифікованою та нічим іншим, як піар-кампанією спеціалізованої антикорупційної прокуратури та її керівника Назара Холодницького. Спочатку САП намагалася прискорити розгляд справи. Потім, коли забракло доказів вини, почала затягувати. Вважаю абсолютно немотивованим, необоснованим подібну санкцію требувати суда, оскільки, сходя із фактичних обстоятельств діла, сходя із личності самого Сивака, це в вищій степені незаконно, необосновано, немотивовано. Не визнав своєї вини в останньому слові і директор Запорізького титано-магнієвого комбінату. Тим часом усі ці судові чвари негативно впливають на роботу унікального в Україні підприємства з виробництва губчатого титану. Міжнародні контракти на межі зриву. Що в кінцевому ітогі може привести до втрати як існуючих контрактів, так і контрактів будущих, які дозволять заводу вийти на максимальну мощність, а це значить увеличити свою прибыль і направити її на інвестиції, на довгосрочне наше будущее. Сторона захисту вкотре наголошує, директор комбінату невинний. Яким же буде рішення суду, стане відомо 29 травня. Костянтин Рєдів, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Перші учні складають математику. Зареєструвалося 160 тисяч абітурієнтів. На випускників чекає 33 завдання на розв'язання 180 хвилин. Мар'яна Мартин стежила за тестуванням в Ужгороді. Просто страшно, просто от взяли і все, і капець. А все буде добре, ми ж готувалися цілий рік. Поліна нервується. Перше в житті ЗНО. Математика для неї – найскладніший предмет. Вступати дівчина планує на медичний факультет. Її заспокоює Сергій. Він теж має писати тест. Хоче стати програмістом. Бажаю успіхів. Виживи, чел. Не менше хвилюються й батьки. Життя на будь-якому екзамені не закінчується. Я думаю, що вони молодці. Преподавательський колектив вилажився на 100%. Я думаю, що все буде добре. О 10:15 відчиняють двері школи. Спостерігачі нагадують абітурієнтам загальні правила ЗНО. Просять підготувати документи та в порядку черги запускають. Списки зліва, зверху вниз. Підходите, шукаєте себе у списку, запам'ятовуєте номер аудиторії і підходите до чергового. Будь ласка. А далі, як у кіно, поліцейські, чергові, перевірка документів. І поки одні шукають себе у списках, інші поквапом гортають підручник. Все знаю, але трішки повторюю для того, щоб якось бути більш впевненою. Ну, вже не страшно, було страшно. Зараз розумію, що паніка, вона мені піде тільки в мінус, тому вже спокійно. А вже об 11-й двері школи зачиняють. Тестування почалось. На все про все 180 хвилин. В Ужгороді ЗНО з математики складають майже 1000 абітурієнтів. Приїхали в місто з усієї області. Микола – один із перших завершив розв'язувати завдання. Хлопець із Берегівщини писав тести угорською. Що були важкі завдання чи легкі? Я не розумію українську мову. На Угорщині. На угорській мові писали, так? Освітяни кажуть, для представників національних меншин тести переклали на рідну для них мову. Однак ЗНО з української складатимуть без перекладу. Сподіваються, що цьогоріч закарпатські школярі продемонструють гідний рівень знань. Торік найгірше склали зовнішнє незалежне оцінювання з усіх дисциплін. Саме закарпатські абітурієнти. Ужгород не є самим найвищим, а Закарпатська область, якщо говорити, тут дуже багато причин. Я знаю, що всім, буквально всім областям є над чим працювати. Ми працюємо. Тільки що всі відповідальні доклали, що після технологічної перерви, тобто після застосування металошукачів,
Вони сьогодні були застосовані, порушень немає. Перший день знов у Ужгороді минув без суттєвих порушень. В абітурієнтів тепер є 2 дні, аби відпочити і підготуватися до наступного іспиту з української мови та літератури. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Північний апеляційний суд столиці прийняв рішення на користь скандального підприємства, яке пов'язують із рейдерськими атаками на найбільшого переробника сої у Новій Каховці. Більше у нашому матеріалі. Каховка «Протеїн Агро» – найбільший переробник сої в Україні. Вже не перший рік підприємство, яке дає роботу тисячам людей, намагаються захопити рейдери. Молодики з арматурами, тітушки – справжні бойовики зі зброєю. Як кажуть у керівництві, за нападами стоять колишні власники заводу – компанія «Каховка Пром Агро». Ще з 2009 року нечесні підприємці взяли у банку «Надра» величезні кредити на сотні мільйонів гривень під заставу заводу і не повернули. Банк забрав підприємство за борги і передав іншій компанії – «Каховка Протеїн Агро». Законність цього рішення підтвердив Верховний суд України. Утім, відтоді завод переживає постійні атаки. У «Каховка Промагро» вважають, що повернули банку борг у 258 мільйонів гривень, спираючись на рішення Господарського суду Києва за минулий рік. У банку подали апеляцію. Її вже 2 місяці розглядав Північний апеляційний господарський суд. Сьогодні, на початку засідання, представники «Надрабанку» оголосили суддям відвід, начебто за спроби затягнути справу. Відводом суду стала ухвала, винесена на попередньому судовому засіданні, про витребування додаткових пояснень сторонам. Далі слово взяли представники сторін. У «Каховка Промагро» вимагають скасувати рішення Господарського суду столиці, який став на сторону компанії, начебто через невірну мотивацію служителів Феміди. Скасувати його повністю, прийняти нове рішення про відмову у позові не через пропуск позовної давності, а через необґрунтованість позовних вимог. Натомість у банку заявляють, факту взаємозаліку при поверненні боргу, про що кажуть у компанії, не було. Банком виконувались всі норми закону, відповідно до законодавства кошти були списані, перераховані в рахунок погашення заборгованості відповідності до договору. Факт того рішення, що був взаємозалік, на який посилалися відповідачі, він не несе з собою жодного юридичного значення. А значення несла зменшення кредиторських вимог ПАТ КБ «Надра» в межах справи про банкрутство. Після нетривалих дебатів суд оголошує рішення. Апеляційну скаргу товариства «Каховка Промагро» задовольнили. У «Надрабанку» вважають, судді діяли упереджено. Дане рішення вважаємо незаконне, воно буде оскаржене, подана касаційна скарга у визначені сроки. Тому чекаємо повного тексту для того, щоб розуміти суть даної постанови. Вже найближчими днями, ознайомившись із повним текстом рішення, тут планують звернутися із касаційною скаргою до Верховного суду України. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». В Україні оголосили штормове попередження. На Прикарпатті підтопило майже 3,5 тисячі обійсть. Десятки людей евакуювали. Вивезти дітей довелося і зі школи-інтернату у Солотвиному. Більше розповість Жанна Дучак. Селяни розповідають, напередодні ввечері пішов дощ, але не сильний, тож біди не чекали. Бурхливий потік ринув із сусідніх сіл, і місцева річка Луковець вмить вийшла з берегів. Обійстя пані Мирослави все в воді. Люди вибиралися з хати вплав через вікна. Кузіть береги, йшла шнур, та й виньку прив'язують, та так через то тепер вікна повибивали, та й так через стару хату, та так переплили. Та одного воно тримало, і так плили. Вода піднялася на кілька метрів. Тим, хто не міг вибратися з дому сам, допомагали рятувальники. Загалом в селі підтопило понад півсотні господарств. Знищені майже всі переправи, городина, домашні тварини загинули. Що можемо? Сьогодні ми розбилися, депутати, на 4 групи. Ходимо спочатку по цих всіх, щоб ні одну людину, ні одне подвір'я не залишити. Усе фіксуємо. Ну, будемо просити владу, щоб, я думаю, що таке якесь мусить бути допомога. Найкритичніша ситуація в 6 районах, півсотні сіл у воді. Бурхливі потоки розмили дороги та зруйнували мости. Внаслідок руйнування газопроводу середнього тиску
Припинено газопостачання двох населених пунктів. Спостерігається відключення електропостачання ряду населених пунктів. У місті Калуш потужний потік води зніс у річку пенсіонера, коли той розчищав канаву. Тіло чоловіка водолази шукали більше, ніж добу. За прогнозами синоптиків, дощі можуть затриматися в області ще на 2 тижні. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Доки одні області потерпають від води, інші – від вогню. На Миколаївщині пожежа вирує на сміттєзвалищі, горить третина території. Чи вдалося загасити вогонь, з'ясувала Марина Михайловська. Ще в неділю спалахнула суха трава поблизу полігону під Вознесенськом. Невдовзі вогонь дістався і до сміттєзвалища. Рятувальники його загасили, але вже пізно вночі місцеві жителі повідомили про нові осередки займання. За добу пожежа охопила 4 гектари. У ДСНС стверджують, територія велика, а працювати на ній складно. У горах сміття, які іноді сягають 6 метрів заввишки, самозаймистий метан, його відразу помітити неможливо. Осередки пожежі можуть знаходитися під сміттям на значній глибині, необхідно проводити розчищення з метою діставання та локалізації і ліквідації даних осередків. Важкої техніки, яка б змогла перегортати сміття на великій території та засипати займання, полігон немає. Відсутні навіть лопати, відра та вода. У ДСНС є чимало інших зауважень до керівництва підприємства. Територію не обгородили, регламенту захоронення відходів не дотримуються. Пожежі тут траплялися і раніше, тільки от висновків ніхто не зробив. Я вважаю, що це проблема не комунального підприємства, це проблема, будемо казати, всієї України. Сміттєзвалище функціонує понад 60 років. Щороку тут захоронюють близько 20 тисяч тонн сміття. На сьогодні полігон уже майже вичерпав свій ресурс. Міський голова Вознесенська Віталій Луков каже, створити новий маленькому містечку не по кишені. Це має бути бізнес, який звільнений від податків, більшості податків. Це йому має бути вигідно. І тоді бізнес прийде і буде цю справу робити, так як це відбувається в країнах Західної Європи. За сортування сміття на полігоні відповідає місцеве приватне підприємство. Його ж співробітники і наглядають за територією полігону. Але звичайних охоронців недостатньо. Цю пожежу надзвичайникам вже вдалося приборкати, а от хто винен, має встановити службове розслідування. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаївська область. Прем'єрські перегони у Великій Британії. Тереза Мей пообіцяла залишити офіс на Даунінг-стріт. І вже за кілька тижнів країна може отримати нового прем'єр-міністра. Хто їм стане, розповість Світлана Чернецька. Лише скажіть, так чи ні? Чи правда, що ви висунете свою кандидатуру на посаду прем'єр-міністра? Так, це правда. Ось він, найімовірніший наступник Терези Мей. Борис Джонсон – один із найвпізнаваніших британських політиків. Колишній мер Лондона ніколи не приховував своїх лідерських амбіцій. Напередодні референдуму він очолив кампанію «За Брекзит». І досі наполягає на жорсткому розірванні стосунків Британії та ЄС. Через це навіть пішов з посади міністра закордонних справ. Ми на межі історичної помилки, тож я просто скажу, якщо ми не змінимо напрямку, залишимося в митному союзі ЄС. На єдиному ринку, то будемо змушені приймати правила, а не створювати їх. За даними букмекерів, у Джонсона наразі найбільше шансів заїхати до офісу на Даунінг-стріт 10. Утім, у політика чимало конкурентів, серед них і Андреа Летсом, по суті, представник прем'єра в парламенті. На минулих виборах голови партії Летсом була у фіналі, та в останній момент зняла свою кандидатуру на користь Терези Мей через невдале інтерв'ю. У ньому сказала, що буде кращим прем'єром, оскільки має дітей, на відміну від Мей. Багато людей приголомшені результатом референдуму з Брекзиту. Але я скажу їм так, не бійтеся, ми не перестали дбати одне про одного, любити свої сім'ї та своїх дітей. Ми не перестали любити свою країну, ми просто заново відкрили свою свободу. Так само, як і Летсом, інші найближчі соратники Терези Мей теж не квапляться офіційно висувати свою кандидатуру. Але й ні, не кажуть. Не будемо поспішати, побачимо, що буде далі. У нас ще буде час обговорити рішення, але наразі головне питання, і це те, чого люди хочуть від мене та всіх інших політиків, це здійснити Брексит. Поки що я лише можу підтвердити, що хочу довести цю справу до кінця разом з моїми колегами з уряду.
Ще з десяток політиків можуть позмагатися за офіс на Даунінг-стріт. А офіційно кампанія почнеться лише після оголошення Терези Мей про відставку. Це може статися вже на початку червня. Після чергового провалу в парламенті її угоди щодо Брекзиту – четвертого за рахунком. Вибори голови консервативної партії триватимуть 3 тижні. Голосують близько 150 тисяч людей, виключно члени цієї партії. І щойно нового лідера оберуть, він чи вона автоматично стане прем'єр-міністром країни. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Австрія дедалі глибше занурюється у політичну кризу. Спочатку були оголошені дочасні вибори. Тепер уряд залишили усі міністри від ультраправої партії «Свободи», а канцлеру Курцу загрожує вотом недовіри. Тетяна Логунова розкаже більше. Міністри від ультраправої партії «Свободи» були не проти працювати в уряді і далі, до дострокових парламентських виборів. Але за однієї умови, якщо свою посаду збереже їхній однопартієць і керівник Міністерства внутрішніх справ Герберт Кікель. Утім, канцлер країни Себастьян Курц вирішив інакше. У той час, коли відбувалися події, які ми всі бачили на відео, пан Кікель був генсеком партії «Свободи» і відповідав за всі її фінансові справи. Більше того, після оприлюднення відео, в розмови з ним та іншими членами партії, я не відчув, що вони розуміють масштаб скандалу. Після заяви про намір звільнити Кікля у відставку пішли всі міністри від партії «Свободи», а сам очільник МВС звинуватив канцлера в спробах узурпувати владу. Мені особливо прикро, що президент нашої країни не бачить справжніх намірів, які криються за молодим і привітним обличчям канцлера. Звільнені крісла порожніми не залишаться. До виборів їх посядуть експерти-технократи, яких призначить президент країни. Напівпорожній Кабмін – не єдина проблема канцлера Себастьяна Курца. Йому теж загрожує відставка. Опозиціонери вже заявили, хочуть винести на розгляд парламенту питання про вотум недовіри главі уряду. Голосування відбудеться наступного понеділка після виборів до Європарламенту. Скандал, який спричинив найгострішу політичну кризу в сучасній історії Австрії, розгорівся минулого тижня. Німецькі ЗМІ оприлюднили відео, зняте 2 роки тому на іспанському острові Ібіца. На кадрах майбутній віце-канцлер Австрії та лідер ультраправої партії «Свободи» Гайнц Крістіан Штрахе зустрічається нібито з родичкою одного з російських олігархів. Жінка пропонує інвестувати в австрійську економіку гроші сумнівного походження і обіцяє партії Штрахе фінансову та медійну підтримку. Той погоджується і обіцяє співрозмовниці вигідні державні контракти. Після оприлюднення відео Штрахе визнав його автентичність, перепросив і звільнився з усіх посад. Утім, додав, що ці розмови були лише п'яними балачками. Тетяна Логунова, Геннадій Анікієнко. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чому закривали Ейфелеву вежу? Скільки коштував Еквадору Джуліан Асанж? Та що вміє робот-стрибунець зі Стенфорда? Про це та інше в нашому огляді. Біля берегів Туреччини затримали 47 нелегалів. Мігранти з Близького Сходу намагалися перетнути кордон на гумовому човні. На борту було 22 дитини. Усіх доправили до міграційної служби. Туреччина є зручним перевалочним пунктом для біженців з країн Африки та Близького Сходу, які збиралися потрапити на територію Євросоюзу. З початку місяця тут затримали понад 1000 шукачів притулку. Відвідувачів Ейфелевої вежі евакуювали через самогубця. 40-річного чоловіка, який видирався до гори по зовнішній стіні культової пам'ятки Парижа, угледіли охоронці. Згідно з інструкцією щодо таких випадків, вони одразу викликали поліцію та попросили туристів покинути споруду. Після кількох годин перемовин чоловік передумав стрибати і здався. В Еквадорі підрахували, скільки їм коштував притулок Джуліана Асанжа. Засновник Вікіліксу переховувався в еквадорському посольстві в Лондоні майже 7 років. За цей час на нього з бюджету витратили близько 800 тисяч доларів. Вони пішли на забезпечення знаменитого австралійця продовольством, охороною, медичними послугами та інтернетом. Раніше голова МЗС Еквадору Хосе Валенсія заявляв, що на утримання Асанжа знадобилося понад 6 мільйонів доларів.
Дикий леопард забрів у спальний район індійського міста Навсарі. Хижак травмував одного з містян і з переляку заскочив на балкон житлового будинка. Мешканці викликали рятувальників і вже разом заходилися ловити небезпечного звіра. Це виявилося непросто. Сильна тварина весь час уникала пасток. Але зрештою їй таки вдалося спіймати. Хижака зв'язали та вивезли подалі в хащі. Небезпечні сусіди, 80 тисяч бджіл, впродовж 2 років жили за стінкою спальні, подружжя з іспанського міста Гранада. Іспанці кажуть, весь цей час чули непорозуміле гудіння, подекуди через це навіть прокидалися посеред ночі, але не могли збагнути, звідки йшов шум. Кілька місяців тому гудіння посилилося, тож подружжя вирішило викликати фахівця. Той і виявив за стінкою велетенський бджолиний рій та пояснив, що бджоли почали шуміти через потепління, а розплодитися так рясно завдяки великій кількості квітів біля будинку. Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимо завтра.